От ви йдете по вулиці, умовно, ви говорите між собою українською, чи у вас видно українську символіку. І тут якесь руське говно вам каже щось там, типа там, слава кому-то там, що-то там, щоб навіть не казати цю назву. І як правильно протидіяти в цій ситуації, щоб не познайомитися з місцевою поліцією? От, у мене немає відповіді на це питання. Позвонити в поліцію і здати ту людину, кажучи, що вона тебе пригноблює.